ті, хто дійсно хоче бути учасниками робочої групи, поставте плюсик. Поставте плюсик, так? І ще таке оголошення. Ми створили громадську організацію «Кубуська громада». Я прошу зараз підняти руки тих, хто вже написав заяву в ГО. Тобто більше. Ті, хто не написали і мають таке бажання вступити в нашу громадську організацію, щоб ми були дійсно організовані, чи наша робоча група була офіційною, незалежною, щоб до нас ніхто не міг, нема ніякої справи. Я прошу всіх, хто не заповнив, підійти до Русевича України, заповнити цю заяву. Можна, в принципі, навіть цю заяву починати, бажаю. Також зараз буде голосування. Хто все-таки за створення ГО «Кубуська громада», Считай, лечение в руках. Перерахуйте всі тоді. Перерахуйте всі тоді. Хто за те, щоб створити об'єднану територіальну громаду між Побузьким та Капітанкою? Підніміть руки. Одноголосно. Ні, один отримався. Чи ви не голосуєте? Хто проти? Нікого, ноль. Хто утримався? Одноголосно. Тільки перерахуйте точно, 50 тисяч, так? Відбувалося. Також проводилась відеофіксація. І ще я хочу виразити подяку